У Луцькому районі впала труба котельні. Як повідомляє одна із луцьких інстаграм-спільнот у селі одеради від сильних поривів вітру зламалася і впала металева труба котельні на вулиці Центральній, 39 на території ліцею номер 37 Зазначимо, що раніше синоптики попереджали про пориви вітру до 20 метрів на секунду на території Волинської області.